Всіх вітаю з перемогою. Була дуже важка гра, але ми дуже добре розбирали, готувалися до цієї гри. Тому ми були готові, знали, що суперник буде грати цей зонний захист. Тобто ми все знали і нам було легше, але все рівно під кінець гри може якось втомилися і робили деякі помилки. Але я вважаю, ми гарно провели цю гру, і Ізраїль дуже добротна команда, дуже якісні гравці в цій команді, тому це чудова перемога для нас. Я вважаю, що ми стояли на правилах у захисті, і вони грали зміну, вони мінялися всі, і Саша забив декілька важких китків. Дуже важливих. Десь забили 3 очки, вони пішли у пресинг. Тому я вважаю, що ці влучання дозволили нам перемогти і правила у захисті. Сьогодні це видно, було більше екстрапасів, і ми дуже добре розкидували м'яч, коли вони біжали у ротацію. І тому у нас було багато вільних китків. Якщо це не вільний кидок, це був клозаут або скидка, і ми з цього мали легкі очки. Тому вже, я вважаю, у нас комунікація набагато краща в збірні. І видно, що ми недаремно тренуємося кожен день, тяжко, важко. І це дає свої плоди. Я не буду це коментувати, тому що Ізраїль грав другу поспіль гру, і коли він буде свіжий, це ми всі знаємо, якого рівня цей гравець, тому я не можу судити, тому що у нього було 2 підряд гри.